Аукціон небаченої щедрості, традиційне щорічне послання президента країни-агресорки до федеральних зборів перетворилося на фейерверк передвиборчих обіцянок. Понад 2 години Путін вихвалявся подачками бюджетникам, казковими перспективами розвитку РФ у найближчі 6 років, ну тобто протягом його наступного терміну. Про війну говорив, ну але так, ніби між тим, на початку виступу і зовсім трохи наприкінці. А що саме говорив, почула Ольга Жедецька. Росія не починала війни в Україні. У всьому винен Захід, але Кремль не відступить. Цими заїждженими меседжами президент країни-агресорки розпочав свій щорічний виступ перед федеральними зборами. Так називаємий Запад з його колоніальними повадками, привичка розжигати по всьому міру національні конфлікти, стремиться не просто здержати наше розвиття. Вместо Росії їм потрібно зависиме, угасаюче, вимираюче пространство. Ця частина промови традиційно нагадувала звичні нарікання про ворогів довкола. Зокрема, Путін скаржився, що американці намагаються втягнути Росію в перегони озброєнь, щоби знекровити, як колись Радянський Союз. А потім, всупереч логіці, з гордістю прозвітував, скільки і якої нової зброї вироблятиме країна. На бойовому дежурстві стоять гіперзвукові блоки міжконтинентальної дальності «Авангард» і лазерні комплекси «Пересвіт». Завершаються іспитання крилатої ракети неограниченої дальності «Буревісник» і безпілотного підводного апарата «Посейдон». Війська поставлені перші серійні тяжкі балістичні ракети «Сармат». Ми скоро продемонструємо їх в районах базування. Говорив Путін і про нібито готовність до переговорів зі США, однак лише на своїх умовах. Водночас заявив про посилення російських військ на західних рубежах, на протидію розширенню НАТО, та нагадав про ядерну зброю, зокрема у контексті гіпотетичної появи вояків Альянсу в Україні. Що все вони придумують зараз, чим пугають весь мир, що все це реально грозит конфліктом з використанням ядерного оружия, а значить уничтоженням цивілізації. А нічого цього не розуміють, що ли? У своєму посланні Путін наголосив, спецоперацію, тобто війну проти України, підтримує абсолютна більшість росіян. Разом із тим, промова мала такий вигляд, ніби президент намагається купити цю лояльність. Адже фактично складалася з суцільних, одна за одну щедріших передвиборних обіцянок. Мільярди і мільярди рублів на освіту, науку, стимулювання народжуваності, подолання бідності, розселення аварійного житла та безплатну газифікацію. Тобто усе те, що Путін уже не раз обіцяв своїм виборцям за майже чверть століття свого президентства. Нині ж, запевняє, цьому сприятиме небувалий розквіт російської економіки. Сьогодні Росія – крупніша економіка Європи по розміру валового внутрішнього продукту по паритету покупательної способності. І 5-е в мірі. Темпи і, головне, качество росту дозволяють надіятися і навіть утверджувати, що вже в ближайшій перспективі ми зможемо зробити ще один шаг вперед. Війдемо в 4-ку крупніших економічних держав світу. Як досягатиме такого результату під санкціями, Путін не уточнював. Тим часом про якість міжнародних стосунків Росії говорить коло іноземних гостей. Сьогодні у Москві почалися перемови лідерів Фатху, Хамасу та Ісламського джихаду. Останні 2 організації визнані у світі терористичними. Угруповання прагнуть сформувати уряд об'єднаної Палестини, щоби разом протистояти Ізраїлю на тлі загострення, спричиненого кривавою атакою Хамас у жовтні. Відтоді у Москві делегації хамасівців приймали у жовтні та січні, навіть попри те, що угруповання досі утримує росіян у заручниках. Експерти переконані, заграючи з екстремістами, Москва розраховує зберегти свій вплив на Близькому Сході. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».